Доброго дня. Хочу показати, як я формую дерева на піщепі НМ-106. Це напівсередні, напіврослі дерева. І от я їх так формую. Це тут у мене ліголь. Четвертий рік буде. От, залишаю ярус. От нижній там 4-5. Ну тут дещо я ставив трошки більше. От мене в тому році він періодично родить. В тому році відпочивав, в цьому році деякі гілки відплодоносять. Я буду видаляти нижню гілку. От оцю гілку буду видаляти. Тут дуже багато зайвого. Тому я з таким розрахунком залишив дещо більше, ніж потрібно гілок. Потім гарно проріжую середину, щоб на сонце була, хорошо просвітлювалася вітром, щоб які плоди будуть знизу, теж дозрівали хорошо. От, залишаю на другому ярусі кілька гілочок. От, другого порядку. От, одна, два, три, ну чотири. І центральний провідник. Значить, що головне, я кісточкові зразу формую чашею. Ось з першого року я чашу формую. Персики, там, абрикоси, сливи. А от яблука, груші, я отака напіврозріжена ярусна система. Є провідник, яруси, перший, другий. От, між ними десь метр, пів метра. Проріжую хорошо, вирізаю все, що пересікається, що внутрі. Ну, все як по стандарту. І потім до 6-7 року вивожу центральний провідник, а далі просто вже наступного року, на 5-й рік, мабуть, буду видаляти центральний провідник, повністю буду видаляти, от, і переводити на ці бокові ось гілочки. От. Тобто я не хочу лазити високо, хочу, щоб дерева були на відстані максимум 3 метрів, щоб і урожай збирати, і обробляти дерева. Ну, це любительський сад, тобто там, ну, в інтенсивних садах, промислових, там трошки по-другому. Та носочок заміщення, тут я такого не роблю, роблю тільки в таких деяких випадках. А поки що, отаким методом, рядом у мене ліза, от, знаходиться. От, приблизно така схема обрізки елізи. От залишив штамп десь пів метра, залишив 4 скелетних гілки нижнього порядку. Еліза кожен рік плодоносить, тут нема періодичності. От проридив центр, всі гілки. От правда, зараз вже підійшов і вже бачу тут ота гілка, я пожалкував, залишив її, ота гілка. Якщо підійти в травні, в червні, там буде загущено дуже. Я залишив на плоди і там плодушки. Але потрібно її теж прибирати, буде дещо загущено. І наступний рік я ще більше проріжу, удалю деякі гілки. От оту гілку удалю, от плодоносить. От оцю гілку удалю, теж плодоносить. От, і заклав другу в порядку гілки. От. Ну така получилася дещо хаотична система. Другий ярус. Теж переріжую, ну вже як получилося. І центральний провідник. Теж поки веду його, а вже потроху перевожу на бокові гілочки. Буду набік його вести отак. І вже третій ярус я вже перевожу на бокові гілки. Тобто дерево в мене буде компактне, невисоке. От. По такій схемі я от веду в різку яблук. Ну, тут теж речів у мене ще не родив. В цьому році багато плодушок. Хочу дати трошки урожаю побільше. Ну, без фанатизму так, ну, 20 на таке дерево буде достатньо. Це піде вже третій рік.
Так, тут ось я бачу, оставив оцю гілочку на плодоношення. Багато плодушок. От ця плодушка в мене ростиме. Не буде загущати сильно. Тут ось на кінці плодушки ці гілочки опустяться. Аби це я обрізав отак, і ця ростова гілочка була, вона тут все б заросло в мене б. І її треба було видаляти. Вона плодоносить, наступного року я вирішив. Так само тут гілки, от наче внутрі, тут плодушка, вона опуститься і нормально буде. Так, от перший ярус, штамп, десь пів метра. Чотири гілки, одну гілку я нахилив, щоб не вирізати, під гострим кутом була гілка. Я от нахилив, от те, що вона вже зігнулася за рік. От. Я тут теж її підогнув, підламав, скажімо так. Вона вже заросла і пішла більш-менш під нормальним кутом. Далі я буду гілку в такому положенні формувати. І другий ярус. Другий ярус теж те, що я не було часу нормально сформувати. Ну, в принципі, тут нормально, в різні гілки, в різні сторони йдуть, але під гострим кутом. Тобто, якщо я перший ще ярус закладав, прищепками формував під тупим кутом, там на елізі дуже замітно, от, якщо подивитися, от я 4 роки тому, ну, посаженець був однорічний, я формував гілки прищепками, от, над почкою стромляв. І бачите, от гілки в мене під тупим кутом так плавненько йдуть. От. І теж другий ярус я так само формував. Була можливість. Тут дещо я впустив, і от що вийшло, от гострий кут. Це дуже погано. От плоди в майбутньому будуть і можуть просто розчехлитися гілка. Тому важно б або зразу було нахиляти мені отак. Ну, ще не пізно, ще я цю гілку я нахилю. Тут от пустота в мене. Оцю гілку я ще нахилю отак. Отак. Нахилю. І вона не буде і далі під провідника центрального. І вона якраз тут буде у правильний напрямок рости. Ну, так само ці гілки. От тут теж так нахилю трошки, щоб центральний провідник трошки просвітлювався, і тут, значить, гілки вже будуть третього порядку. Ну, далі вивожу, центральний провідник залишаю, але потім я приберу. Потім теж у мене два яруса буде і ще шеобразна форма. От приблизно як підійти. До речі, тут я черешню от формую так напівчашою. От дерево, якщо підійти до цього колоновинного дерева, яке я вже чашею зробив. От гілки в різні сторони і вже формую чашею. У мене фуджі, будуть циклони. І дещо флорина, от тут дещо, скажімо так, по центру. Але я її приберу. Тут ось я прищеплю фубракс. Тут у мене вже прищеплений. Значить, я ацтек. Флорина, ось ця плодушка, плодоносить цей рік. Я приберу, тут виріжу. І в мене повністю дерево буде чашею. Да, тут ось я нахилив тут вітром трошки здуло от гілку. Тобто ця гілка в мене, виходить, на прищеплювання буде. От які гілки прищеплювати, я зразу намічаю. Потім буде часу мало, і жарко буде. Треба буде б'ять, швиденько прищеплювати. Зараз поки не ризикую, бо заморозки можуть бути, та й будуть, весна пізня, а потім у квітні місяці почну вже щеплення. От щеплю і так нахилю гілку набік. Ну, таким методом формую свої вже такі 4-5-річні дерева.